Ідея перетворити зупинки громадського транспорту на бетонні укриття з'явилася після низки обстрілів Харкова у липні. Тоді люди, які чекали на автобус, загинули. Потім місяць розробляли макет, проводили випробування. І ось перша бетонна зупинка укриття готова. Вона має два виходи, обладнана Wi-Fi, є монітор відеоспостереження і кнопка виклику диспетчера, щоб дізнатися, коли буде автобус. Укриття встановили позаду звичної зупинки. Если вы нажмете кнопочку, вы выйдете на прямую связь с диспетчером горэлектротранса, который круглосуточно обеспечивает наблюдение. Камери відеоспостереження показують, що відбувається ззовні і чи прийшов транспорт. Всередині бетонного укриття одночасно можуть сховатися 30 людей. Харків'яни оглядають споруду. За счет форми, я думаю, що спасе життя, тим більше з сьогоднішніми обстрілами Харкова. Думаю, буде дуже удобно і чоловіку не треба буде знаходитися на відкритій місці, тим більше от у даному рядом лікарня. Тому в цьому випадку, я думаю, що воно збереже не одну життя. Зупинка укриття пройшла випробування. У мерії кажуть, від осколків захистить. Понятно, що якщо буде прямий ракетний удар, то ні одне здання, ні одне сооруження, в зависимості від типу ракет, мабуть, не спасе. А те, що стосується осколків, те, що стосується там РЦЗО, це на ці випробування, понятно, були. Харків'яни також сподіваються, що на таких зупинках знайдуть прихисток під час раптових обстрілів. Я б вважала, щоб їх побільше треба. От чесно, іскренно сказати, так як бывает, стоишь на остановке, особенно если едешь на работу, какой-то где-то в глубине души ты веришь, что оно поможет, хотя бы от осколков. Ну, к сожалению, от прямого попадания это вряд ли спасет, но от осколочных, я думаю, что да, по крайней мере, рядом здесь точно негде спрятаться, по крайней мере, если ты рядом стоишь, ты успеешь забежать, если услышишь какие-то звуки, свист или что-то такое. Я хожу по улице, и у меня уже есть такой страх, я уже смотрю, в случае чего, где можно укрыться. Вартість такої зупинки чиновники не розголошують, мовляв, людські життя дорожчі. Усього найближчим часом планують встановити 25 таких зупинок укриттів. Їх поставлять у найбільш небезпечних місцях. Наступна з'явиться на північній Салтівці. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».